Отже, поїхали. Наша сьогоднішня розповідь стосується кам'яновугільного періоду. періоду. Що це взагалі таке? Кам'яновугільний період. Він ще відомий під назвою Карбон. Це геологічний період, який належить до палеозойської ери. Ми з вами вже розбирали певні частини палеозойської ери. Зокрема, минула лекція ну не минула, буквально та що була остання перед цим. А минула лекція, в якій ми розбирали. Геологічні періоди стосувалися якраз е, дивонського періоду. Так от, е, карбон або кам'яновугільний період настає після дивонського періоду, і е, після кам'яновугільного періоду настає інший період, який вже називається Пермський. Е, е, тривав кам'яновугільний період 60 мільйонів років. Е, почався він 358 майже 359 мільйонів років тому. Ну, завершився 298, хоча майже. 299 мільйонів років тому Будьте готові до того, що якщо ви будете досліджувати літературу пов'язану з північною Америкою, то там часто цей період розділяють на дві частини і розглядають як два окремі періоди. Перший період перша частина кам'яно-вугільного це Місісіпій або Місісіпський період, і пізніший це Пенсильванський. Тобто у північній Америці традиційно раніше замість карбону використовували два додаткові. Періоди. Ну, однак найчастіше, особливо в європейській традиції, розглядають як така, е, окремий монолітний період, і у ньому просто як дві частини е, той же самий, і Місісіпі, і Пенсильванії, але це лише частини, частини одного великого кам'яновугільного періоду. Сама назва кам'яновугільний період або карбон, звідки вона взялася. Вона пов'язана із тим, що існувало е, коло. Коли почали досліджувати, чому звернули увагу взагалі на те, що може бути окремий період. Це те, що е, на глибині відкладів нашої планети є місця, е, де дуже багато вугільних пластів. І саме упродовж кам'яно-вугільного періоду дуже багато утворилося кам'яного вугілля. Придумали цю назву Вільям Конібір і Вільям Філіпс дуже давно, ще в 1822 році. Причому вони цю назву запропонували на основі досліджень відкладів, які були знайдені саме на території Великої Британії. Кам'яно-вугільний період це дуже бурхливий період. Тут розвивалися паралельно і наземні рослини. і Для них це було дуже важливо, тому що, попри те, що вийшло на сушу, вони трішки раніше. Тут вони якраз починають формувати дуже різноманітні екосистеми, дуже багаті на окремі види. Окрім того, тут бурхливо розвиваються наземні тварини, зокрема стегоцефалії, тобто це. um Представники уже е, тетраподів, е, вони виникли від своїх попередників тетраподоморфів, які свого е, часу в дивонському періоді еволюціонували від риб. Е, окрім того, іноді цей період називають епохою амфібій або епохою земноводних, тому що в цей час е, дійсно дуже бурхливо розвивається саме ця група, особливо група, яка відома під назвою темно -сп... Пондили, які стали домінуючими наземними хребетними. Також у цей час е, з'являються амніоти, така велика група е, тварин, яка існує і зараз. До цієї групи належать синапсиди. А хто належить до синапсид, ми з вами. Тобто сучасні ссавці це представники синапсид. І також у цей час виникає гілка завропсидів, а це інша славетна група живих організмів, куди куди належать сучасні рептилії та птахи. Отже, ось такі цікаві, чудові організми існували в той час на нашій планеті, але про все це дещо згодом. Варто відзначити, що розвивалися активно не лише представники хребетних тварин, дуже активно розвивалися і безхребетні, зокрема наземні члени стоноги. Наприклад, це група павукоподібних, куди належать такі. Е, е, Такі відомі жителі карбону, як е, е, Пульмоноскорпіус чи група Тригонотербіди, у цей час розвиваються великі багатоніжки, славетна гігантська артроплевра в цей час існує на нашій планеті. Ну і звісно, комахи, гігантська літаюча комаха Меганевра, наприклад, походить з кам'яновугільного періоду, яка дуже вже нагадує е, сучасних бабок, але разом з тим представляє окрему групу. У живих організмів, е, тому у карбоні е, є багато всього цікавого. У карбоні також існували великі масиви лісів та боліт, які вкривали землю, і згодом саме вони перетворилися на потужні вугільні пласти, які є, напевно, найхарактернішою рисою кам'яно-вугільного періоду. Е, однак, е, попри те, що якщо ви будете розглядати, наприклад, Т різноманітні ілюстрації палеохудожників, які стосуватимуться кам'яно-вугільного періоду, може виникнути враження, що в цей час наша планета це був такий, начебто, парник і всіляке таке. Варто відзначити, що це було зовсім зовсім не завжди так, тому що в другій половині спостерігалося зледеніння, Було таке явище, як рівень моря сильно падав. Ну, зледеніння і рівень моря. Вони часто дуже пов'язані. Відбувалися бурхливі процеси горотворення, оскільки почалося зіткнення великих масивів суші, і утворювався суперконтинент, який називається Пангея. Ну і також відбувалися події вимирання упродовж карбонового періоду. Вони були не надто такими масовими. Це не найбільші вимирання, не таке, як Пермсько-тріасове вимирання чи вимирання в кінці крейди. Однак відбувся колапс цієї славетної екосистеми. Колапс кам'яновугільного тропічного лісу. Він стався наприкінці. Періоду карбону, і очевидно, винуватцем знищення цих чудових лісів було ніщо інше як зміни клімату. Е, ну і коли ми говоримо про кам'яновугільний період, тут напевно буде злочином не поговорити про найвідомішу корисну копалину саме з цього періоду. Тому що кам'яне вугілля, воно знову ж таки може скластися враження, що утворювалось лише в карбоні. Ні, е, воно утворювалося не лише в карбоні, е, однак дійсно найбільш чи запаси утворилися саме тоді. Кам'яне вугілля важливе для нас так, попри те, що людство вже давно намагається не використовувати його хоча б у великій кількості, тому що у використанні кам'яного вугілля є певні неприємні наслідки, зокрема те, що в атмосферу потрапляє величезна кількість вуглекислого газу. Однак варто відзначити, що, напевно, якби людство не відкрило запаси кам'яного вугілля, то цілком можливо, що зараз би нашої лекції от просто не було б, тому що людство серйозно прискорило свій розвиток у ті часи, коли. Почало використовувати кам'яне вугілля. Вугілля утворюється тоді, коли у великій кількості накопичується органічна якась речовина. Ну, що це за органічна речовина? Та будь-які шматки дерев, листки, кора, все це містить велику кількість органіки. І от коли ця органіка потрапляє у болото, зокрема, просто падає в воду. А ця вода не дуже збагачена киснем. Кисень там є, але не в великій кількості. То о, вона дуже повільно переробляється. От якщо лишити, е, ну наприклад, уявімо собі, що у вас є банан. Якщо ви його лишите просто на вулиці, то він досить швидко там на вулиці згниє, переробиться бактеріями, іноді і, і, і звичайними там іншими процесами розкладу, але там бактерії точно відіграватимуть провідну роль, гриби можуть долучитися до всього цього. І досить швидко е, ця органіка зникне. Е, однак, якщо ви такий банан засунете десь під Воду, особливо якщо в воді буде мало кисня, то поступово банан буде, звісно, теж перероблятися, але не з але не з такою великою швидкістю. І таким чином є шанс перетворити той же самий банан у корисну копалину. Ідеально, якщо цей банан взяти і засунути глибоко під землю для того, щоб тому, що банан відразу в кам'яне вугілля перетворитися не може, він, скоріше за все, стане торфом, якщо потрапить в умови Болота. І зараз наші болота утворюють таку корисну копалену, як торф, яка теж горить, але добряче відрізняється від кам'яного вугілля. Однак, якщо цей торф потрапить глибоко під землю, то там поступово він буде перетворюватися на кам'яне вугілля. І тому потрібно кілька факторів: мало кисню і наявність якогось. Тиску. Е, також е, під час тої частини карбонового періоду, який називається Пенсильваній, Пенсильванії, величезна кількість органіки накопичувалася у різноманітних торф'янистих болотах, які утворювалися переважно у районі екватору на заболочених територіях, зокрема западен центральних Пангейських гір, про які ми сьогодні ще згадаємо. Це територія такого великого шматка суші, який називається Лаврусія. Лаврусія це Попередник наступної Лавразії у карбоновому періоді вона ще називається Лаврусія, тому що до неї не доєднається кілька важливих шматків суші. Також велика частина кам'яного вугілля утворювалася у північному та південному Китаї в Україні. Найвідоміші родовища кам'яного вугілля, це знову ж таки є родовище на заході України. Відомі родовища так званого Донецького басейну, які також активно розробляли. Ся багато років у той час ці території переважно розташовувались на теренах нинішнього екватору, і там було досить спекотно, там існувала тропічна екосистема. Для того щоб ця колосальна кількість органіки перетворилась далі на кам'яне вугілля, потрібні були додаткові умови, як я говорив, це потрапити в умови високого тиску. Як взагалі так ставалося? Ну тут допомагало кілька факторів під час льодовикових періодів. Був низький рівень моря. Коли низький рівень моря, то оголюються великі території суші додатково. Через це через них течуть великі річкові русла, які могли бути шириною до кількох кілометрів. Вони тягнулися через ці території, живили мережу менших каналів, озер і торф'яних боліт. Потім вони поховані були відкладеннями, коли рівень моря піднімався. Тому що знову ж таки було похолодання, далі наставало потепління. Коли настає потепління, льодовики розстають, море зростає і ховає оці відклади глибше під землю. Далі відбувалося тривале опускання земної кори, що й допомагало перетворенню торф'яних відкладень на вугільні пласти. Таким чином і утворилися поклади кам'яного вугілля. Однак, все-таки тривають дебати щодо того, що ще допомагало тому, що утворилося так багато кам'яного вугілля. Ну, зокрема, є відома теорія, яка приплітає сюди гриби. Вона так і називається гіпотеза сповільненої еволюції грибів. Полягає ця гіпотеза в тому, що гриби, які займаються розкладанням деревини і лігніну, нібито в цей час були не дуже активними. І через те, що вони не могли Руйнувати Лігнін, речовину, яка зумовлює здерев'яніння деревних форм життя, то нібито Лігнін ніхто не переробляв і йому легше було е, накопичуватися, перетворюватися на такі форми органіки, як торф і далі кам'яне вугілля. Е, цій теорії було певне підтвердження, тому що відома стаття із генетичним аналізом грибів, так званих базидіоміцетових грибів, це гриби, куди належать ну, і сучасні печери. Ці трутовики, які ростуть на деревах, це білі гриби сюди належать, бровики, наприклад, і так далі. І дійсно, аналіз показував, що, можливо, от оці базидієві гриби у часи карбонового періоду не були здатні переробляти лігнін. То що, дійсно, гриби відповідальні за утворення кам'яного вугілля? ну, Хто зна, але все-таки є певні проблеми у цій гіпотезі. Оскільки, попри те, що велика кількість кам'яного вугілля утворилася саме у карбоновому періоді, не лише тоді воно утворювалося, воно утворювалося і у Мезозої, і навіть у кайнозойській ері, до якої ми з вами належимо, ми з ній живемо. І тут уже гриби, які є базидіями, руйнують Лігнін, давно вже. Собі спокійно існували, це вже 100%, але кам'яне вугілля все ще утворювалися. І окрім того, варто відзначити, що руйнувати лігнін могли не лише базидіві гриби, це могли робити інші групи грибів. І тому все-таки до цієї теорії дуже багато запитань. Друга теорія полягає в тому, що сприяло накопиченню великої кількості органіки і перетворення її в кам'яне вугілля. По-перше, географічне положення. Континентів особливості клімату кам'яновугільного періоду, от якраз коливання періодів зледеніння і потепління, що допомагало якраз тому, що велика кількість органіки швидко ховалася під землю, і над нею створювалися нові шари осадових порід. Окрім того, в цей час були значні масиви суші саме неподалік екватору, де були екосистеми, ліси, ці тропічні, з величезні. Продуктивністю, де утворювалася велика кількість органіки, і саме це сприяло накопиченню торфу. В принципі, ця друга теорія абсолютно все, е, ніби в ній узгоджується, і вона не потребує якихось от е, таких е, ілюзорних е, немічних грибів, які не могли перетравити собі лігнін. Е, тому е, особисто я схиляюсь до другої теорії однак, варто відзначити, що перша теж існує. Не хочу бути вам пропагандистом. Е, Просто зважайте, що існують дві такі теорії. Отже, тепер поглянемо на масиви суші. Під час кам'яновугільного періоду рух тектонічних плит по нашій планеті прискорився, оскільки формувався суперконтинент Пангея. От Оцей гігантський масив суші, де майже всі великі шматки суші прийшли і злиплися начебто в якихось обіймашках. Континенти утворили, начебто ось. Таке коло, ось ви бачите, я де приблизно вожу таке коло створюю. Там якраз утворився океан Палеотетіс. Саме. Вони відокремили ці шматки суші його від величезного панталаського океану, який становив решту території нашої планети. Гондвана це великий шматок суші, який початково не був приєднаний до північних шматків суші. Він розташовувався ось тут понижче. Це я забігаю наперед. Ну, і над нею ось тут розташовується ота славнозвісна Лаврусія. Ці два континенти рухались. Один одному назустріч, і Гондвана від Південного полюсу віддалялася, і Лаврусія прямувала туди ближче до півдня, і таким чином вони склали основу Пангеї. Ну, Треба відзначити, що там ще були. Такі окремі шматки суші, як Північний, Південний Китай, окремо розташовався Сибір, окремо розташовувався шматок суші, який називається Казахстанія, названий на честь країни Казахстан. Ось таке коїлося. Із важливого, що відбувалося в кам'яновугільному періоді, варто відзначити утворення Уральських гір. Ось тут на верхній карті ви можете побачити, де Уральські гори розташовуються. Вони дійсно досить такі великі. Уральські гори, вони також відомі тим, що процес їхнього утворення почався ще в пізньому Девоні. ну, і він не завершився в карбоновому періоді, хоч в карбоновому періоді дуже активно йшли ці процеси, однак він продовжувався з перервами навіть у юрському періоді. Ну а щодо Лаврусії. От, знову ж таки, ви тут бачите, тут де показано, де розташовувалась на цій карті Ірландія, але от е, частини е, нинішньої, зокрема, Донецької області, теж от приблизно в цій самій зоні у часи карбонового періоді. Лаврусія утворилася ще до карбонового періоду, періоду через те, що між собою зіткнулися великі шматки суші Лаврентія, Балтика та Авалонія. Це сталося в дивонському періоді. На початку кам'яновигільного періоду Лаврусія була у південній півкулі і дрейфувала на північ. Далі вона перетнула екватор і до неї долучилася Гондвана і сформувалася в кінці кінців Пангея. Центральні Пангейські гори відіграли важливу роль у тому, що відбувалося у карбоновому періоді, тому що вони затримали. Мвали вологе повітря, яке йшло від океану Палеотетіс. Ось Нагадаю, де палеотетіс розташовується. Це призводило до сильних опадів, і це сприяло якраз утворенню цього унікального тропічного водно-болотного середовища, і це також допомогло утворитися потужним покладом кам'яного вугілля. Велика частина гондвани на початку карбонового періоду розташовувалася от геть у такому південному полярному регіоні. І є багато свідчень того, що в той час значна частина гондвани зледеніла. Про це вказують свідчення льодовикових відкладень по всій гондвані. Там є свідчення існування великих льодовиків і руху цих льодовиків. Ну, і ще ось таке. І казахстанський мікроконтинент він досить давній шматок суші. Він складався як з дивонських таких шматків суші, які утворилися, так і більш давніх комплексів. Його дуже сильно деформувало. У процесі кам'яновугільного періоду, коли його західна частина зіткнулася із Лаврусією, коли утворювалися Уральські гори. Ну а північно-східна околиця Казахстані зіткнулася із Сибіром. Е, тому е, ось е, такі справи і з цим шматком суші. Ну а тепер перейдемо до клімату. У карбоні, е, по перше, е, на весь майже період, ну незначну його частину, накладається така глобальна. Подія, як палеозойський льодовиковий період. Не варто його уявляти як льодовиковий період, який там був ну, там 14 тисяч років тому, чи скільки там тисяч років тому, який ви там собі уявляєте, коли ходили по планеті мамути і так далі. По-перше, навіть тоді мамути ходили далеко не по всій планеті, і льодовики поширювались далеко не по всій планеті. І палеозойський льодовиковий період дійсно демонструє о, певний тривалий період похолодання, який триває. Від пізнього дивону до перму 365-253 мільйони років, але у ньому були періоди окремі із теплими інтервалами, і тут дуже сильно коливався вміст вуглекислого газу в атмосфері. На це впливали і якраз існування от цих тропічних лісів, які велику кількість органіки ховали. Велику кількість вуглекислого газу в цей час запасалася просто під землею. Основна фаза. Цього глобального палеозойського зледеніння, вона була обмежена в часі 335-290 мільйонів років. Почалася вона в так званому пізньому візейському віці. Візейський візейський вік, це частина, от фактично. Ви знаєте, є період, а періоди ділять на окремі віки. У цей час клімат добряче похолодав на планеті, впав в міст вуглекислого газу в атмосфері і е, дуже сильно у цей час падає рівень моря. Е, однак навіть ця головна тривала фаза вона складалася із окремих підфаз, коли дійсно були досить масштабні зледеніння, Вони могли тривати е, упродовж кількох мільйонів років. Е, е, у цей час. Утворювалося на нашій планеті до 30 окремих центрів таких злидині. Вони були поширені і на теренах нинішньої східної Австралії, Північно-Західної Аргентини, Бразилії і в Південній Африці були потужні злидення. Також через те, що між собою почали з'єднуватись Лаврусія із Гондваною, то у цей час фактично зникає океан, про який ми говорили, коли оглядали минулі періоди. Це Рейський океан. І сталося це, от фактично, коли Рейський океан зникає остаточно у Башкирському віці кам'яновугільного періоду. І це теж сприяло охолоджену клімату через те, що. То теплі е і холодні маси е не так пош стали поширюватись, як поширювались до цього. Е були у межах кам'яновугільного періоду досить теплі періоди. Це віки, які називаються Башкирський, пізній Московський, пізній Касимовський, і середина Кжельського віків. Е це, знову ж таки, просто такі частини е карбону. Ось тут я детально це вам покажу. Е можете побачити, що це усе. Це ця табличка стосується кам'яновугільного періоду. Ось поділ на а, дві частини головні карбонового періоду: це Місісіпій і Пенсильванії. Е, найдавніший це Місісіпі, він ділиться на три частини: Турнейський вік, Візейський вік і Серпуховський вік. Пенсильванії поділяється на чотири частини, багато з яких хотілося б, можливо, щоб називалось інакше, але називаються вони так відповідно до е, міжнародної комісії зі стратеграфії. Це Баш. Шкірський, Московський, Касимовський і Кжельський віки. Так от, у ранньому касимовському віці можете побачити це ближче до кінця карбону, був короткочасний інтенсивний період злидення. У цей час концентрація вуглекислого газу нашій планеті суттєво впала. Концентрація вуглекислого газу її можна вимірювати в різних одиницях, але зараз популярно вимірювати у частинах на мільйон. Я не буду вдаватися детально в те, як це міряють, Це не так важливо. Просто уявіть, що зараз там десь в районі 400 частин на мільйон, а у час цього зледеніння потужного впало до 180 частин на мільйон. Однак це було не дуже довго, дуже швидко концентрація газу відновилася і стала 600 частин на мільйон. Це набагато більше ніж зараз. І це стало причиною теплішого клімату. Чому так сталося? Вважаю, що це коливання клімату було пов'язано із процесами вулкані. small. Ну, окрім того, на кордоні карбонового періоду і пермського періоду якраз відбувається дуже потужне зледеніння. Є підтвердження в різних частинах нашої планети, що воно було дуже сильне, і очевидно, саме ця подія остаточно знищила ці унікальні екосистеми карбонового періоду. Рівень вуглекислогазу знову ж таки сильно впав і залишався нижчим сучасного рівня, десь упродовж 10 мільйонів років. Температура в карбоні, яка вона взагалі була, не можна сказати, що в межах кам'яновугільного періоду була завжди однакова температура. Тому що, коли ну, от можна зазначити, що глобальна середня температура у період такого досить холодного, холодної частини кам'яновугільного періоду, це коли Якраз е карбоновий період скінчався, і е невдовзі настане Пермський період. У цей час глобальна середня температура на планеті становила 13 градусів. У тропіках середня температура була 24 градуси, але у полярних регіонах уявіть собі, мінус 23 градуси. Однак е у е Наприклад, теплі інтервали, наприклад, 358-353 мільйони років, середня температура була аж цілих 22 градуси. В тропіках було 30 градусів, а в полярних регіонах плюс 1,5 градуси за Цельсієм. Тому можете помітити, що карбоновий період він відрізнявся значними коливаннями. Температур. Ну і е, також, коливаннями відзначалися і інші показники. Це знову ж таки рівень кисню. Але загалом рівень кисню е, залежить показники ці від того, яким методом міряли, але був е, значно вищим, ніж той, який є зараз. Е, досягав до 30% зараз, як ви знаєте, там в районі 20%. Основні рослини, які були на нашій планеті в той час, це представники групи хвощеподібних, куди належать хвощеві та клинолисті, плавунові, куди належать, наприклад, плауноподібні, куди належать сучасні плавунові і вимерлі липідодендрові. В цей час існували папороті, насінні папороті кордоїтові. ці групи рослин домінували упродовж цього періоду. Ну і е, упродовж пізнього карбону виникають ще деякі важливі групи: це саговники, ну і е, вольцєві. Зараз ми поговоримо трішки детальніше про більшість із цих груп. Зокрема, поглянемо на плауноподібні. Плавоноподібні кам'яновугільного періоду відносились переважно до порядку лепідодендрових. Вони були представлені. Різними родами, ну, зокрема, наприклад, дуже відомий рід Лепідодендрон. Він був завсідником кам'яновугільних боліт. Назва цього роду називається лускате дерево через листкові подушечки, які розташовувалися на стовбурі. На ось цьому зразку із банцлі якраз помітно, звідки ростуть ноги цієї лускатої назви. Листкові подушечки нагадували луску рибу чи рептилії людям у давнину. І тому на ярмарку. Арках у багатьох місцях Європи стовбури цих дерев могли продавати як е, якісь частини драконів, риб е, давніх, звісно, риб і якихось змій, е, часто або ж дуже давніх, або ж якихось казкових взагалі персонажів. Ось тут ви можете побачити на відео викопну рештку, яку було знайдено на півночі Франції. Це теж Лепідодендрон. Бачите цю класичну луску. Ну і крім того, зверніть увагу на ось цю верхню частину. Тут ви можете побачити характерне таке вилчисте або дихотомічне галуження. Це особливий такий гігантський плаун лепідодендрон обоватом. Загалом лепідодендрони були досить великими деревами. Найбільші екземпляри, очевидно, були понад 50 метрів заввишки. Ну, а ось інша ситуація, яку можна побачити, наприклад, в Шотландії. Це ви бачите давній паркан. І для побудови цього паркану використаний Ніщо інше, як фрагмент скам'янілості лепідодендрона, тому буває і таке дивне використання викопних решток. Окрім того, пам'ятаєте, я говорив, що лепідодендрони плутали із давніми там зміями, чи якимись там рибами, або навіть казковими істотами, але була інша, інший випадок, щоправда, пов'язаний не із кам'яновугільним періодом. Однак. Це випадок, який був пов'язаний з відкладами тріасового періоду. Це вже мезозой. Однак було знайдено в Тасманії зразок, який дуже нагадав нібито близького родича Лепідодендрона. Вид е, був описаний е, Лепідостробус Мюллері, і от вчені, які у 1885 році досліджували скам'янілість, а це оця скам'янілість, яку я вам зараз обведу указкою, бачите, ось оця скам'янілість, подумали, що це спороносні органи родича лепідодендрона. Однак у 2010 році науковці детальніше дослідили цей зразок і виявили, що це ніякий не лепідодендрон не частина давнього плавуна, а це взагалі-то фрагмент щелепи представника земноводних. Тому буває і така ситуація. Е, інший представник плавунових, який існував в карбоновому періоді, це сигілярія. Тут я вам показую зразок Сигілярії, який є у нашому. Національному науково-природничому музеї. Це були дерева до 25 метрів за вишки, Очевидно, вони були менші за представників лепідодендронів, Зростали вони у болотистих лісах. Існували не лише в карбоновому періоді, а й наступному пермському періоді. Поверхня кори цих дерев була всіяна рубцями відкріплення листочків. І через це це нагадувало, мовби хтось наштавив штемпелів на стовбурі. А слово Сігілум позначає, мов би, то печатку, звідси і виникла назва. Також тут ви можете побачити зразок Ботродендрон. От угорі я для вас сфотографував реальний зразок ботродендрона. Це така верхівкова гілочка. Але ботродендрони це рід деревоподібних, плавноподібних, висотою вони були до 25 метрів. Діаметр їхнього стовбура був 60-70 сантиметрів. На стовбурі в нього не було листкових подушок, але були листкові рубці, свідчення теж кріплення. А, окрім того, були у часи. Карбонового періоду і представники хвощі подібних. Хвощі подібні існують і зараз. Зараз це переважно трави такі не дуже високі, хоча бувають винятки і навіть з поміж сучасних. Ну, в Україні найбільші хвощі там ледь метр за вишки переходять. Однак, однак у часи карбонового періоду були могутні представники, зокрема Каламіт, який був за вишки до 20 метрів, і також мав. Діаметр стовбура від 30 до 60 сантиметрів. Ось тут у руках я бачите, тримаю ніщо інше як скам'янілість. Каламіта, вона утворилася із пустоти усередині а, його порожнистого стовбура. Тобто усередину стовбура набилася порода, і таким чином утворився цей, мовбезліпок із середини. А, тут можна побачити кілька зразків, які а, іноді знаходять в Україні а, раніше, коли було популярно, в. Вдома, топити кам'яним вугіллям. це була певна розвага. Шукати, чи немає там якихось решток викопних. Ем, ну, Тут ви бачите так званий формальний таксон. Що таке формальний таксон? Ем, у палеоботаніці у це дуже поширено. Тобто ви вам рідко так щастить, що ви всю рослину відразу маєте на одній скам'янілості. І формальними таксонами можуть описувати якийсь корінець або якийсь листочок, або якусь ну, квітку, тільки це не про карбоновий період. Бо ток тоді не було, але Такими термінами описують просто якусь частину рослини. І от під назвою Радійцітискапіляція описують шматок плаваючої кореневої системи каламітових вищів. Ось тут ви бачите якраз, як виглядають такі корінці. Також тут ви можете побачити, згори реальна скам'янілість, а також нижча реконструкція представника даної групи рослин палеостахія. Довгий час її теж вважали формальним таксоном. і вважали але що це лише спороносні структури каламітових хвощів, але нові знахідки вказують на те, що більшість палеостахій – це не представники деревоподібних каламітів, що це була така кущеподібна рослина за вишки 2-3 метри, яка теж зростала у таких торфоутворюючих болотах. Ну, і часто можна зустріти ось таке явище, це формальний таксон, анулярія-клинолиста. Це назва, яку використовують якраз для гілочок із збереженими листковими структурами, із гілочками тут можна все побачити. Тому ось так. Найчастіше це просто гілки великих каламітів, але, можливо, тут з-між є і представники інших родів. Ну і ось такий дивний зразка. Який коли зустрічаєш, от бачите, я вам зараз його покажу приблизно. Складно іноді карбонові рештки точно оглядати, але бачите, начебто якісь вії тут поприлипали. Що це взагалі за вії? Ці вії описані під назвою. Каламаріофілум кітстона. і це формальна назва, яку використовують для теж мутовок листків, каламітових хвощів. У хвощів листки були редуковані до ось таких, мовби то ну таких невеличких невеличких рубців. Таких зовсім крихітних, як вії, і так це і виглядає. Ну, окрім того, у кам'яновугільному періоді, звісно, існували й папороті. Листки деяких папоротей з кам'яновугільного періоду дуже вже підозріло нагадують листки сучасних папоротей. Тут ви бачите на фотографії зразок Зайлерія Гіменофілоїдес. Однак далеко не завжди можна добре розібратися з папоротями. Якщо зразок добряче, гарно з кам'янів, має винятковий рівень збереження, то можна іноді навіть зробити ось такий зріз. Тут ви бачите переріз черешка папороті, яка відома під назвою Діплолабіс. Вона мешкала у ранньому карбоновому періоді. Тут ви можете побачити таке хрестоподібне утворення це ксилема. Що таке ксилема? Це така провідна тканина, яка транспортує воду і мінерали з ґрунту до інших частин рослин. Вік цього зразка, з якого зробили такий розпал, 340 мільйонів років. Тут також можна. Можна побачити інший дивний зразок. І це якраз буде прикладом того, коли іноді те, що зростало в карбоновому періоді, не зрозуміло що. Тут ви бачите рештку віком 355-350 мільйонів років. Вона належала якомусь дереву, який мав дуже дивну крону. Нагадував, начебто, гігантський йоржик, який мешкав в давніх екосистемах, чи знаєте, таку пляжну парасолю, але яка складалася з кількох шарів. Рослина зростала у той період. Часу, який називають розривом Ромера, це період часу, якраз 345-360 мільйонів років, так якось сталося, що на нашій планеті в той час утворилося дуже мало великопних решток. І що койлості 15 мільйонів років на планеті не дуже то й зрозуміло. Але ми бачимо все більше даних про те, що це був якийсь час божевільних експериментів із кроною щонайменше у деяких лісових рослин. цю викопну рештку, яку лише цього року відшукали, назвали Санфордіка. Ауліс Денці Флора, знайдена вона була у кар'єрі Велі Воз. Це в Канаді. Родова назва Санфорді Кауліс вшановує Лорі Санфорда, який є власником кар'єру, в якому знайшли викопні рештки. Ну, а назва Danсі говорить про те, що густо листий, тому що дійсно листки розташовувались у нього явно якось так дуже компактно. Мільйонів років тому на місці цього кар'єру Велі Уотерс існувала тропічна болотна екосистема. Про які ми вже говорили. Тут також була не дуже спокійна сейсмічна зона. Відбувалися землетруси, відбувалися селеві потоки, які змінювали ландшафт, рослини засипалися осадовими породами. І це, мов би, такий, знаєте, обгортковий папір, у який готувалися подарунки для палеонтологів. Скам'яніві фрагменти дерев раніше знаходили вже в цьому районі, але вперше був знайдений Санфорді нещодавно і описаний як новий для. Науки вид було збережено 5 дерев, які розташовувались близько один до одного. Стовбур цього дерева був не найбільший 12-15 см, Ну а за вишки стовбур був десь 2 метри 65 см. На верхівці розташовувалось близько 250 довгих складних листків, які кріпилися до півметрових гілок. Е, утворювалась дуже-дуже густа крона діаметром близько 6 метрів. Виглядає це досить дивно. Але, скоріше за все, це дозволяло захоплювати максимальну кількість сонячного світла у своєму ярусі. От можете помітити, як розташовуються інші рослини із даної екосистеми, там гігантські лепідодендрони е стерчать назовні трішки нижні, нижче там на сіній папороті, про які ми ще згадаємо. І ось такий пляжний зонтек Санфордікауліса там розташувався пляжна парасолька така. Ну і окрім того. Це говорить про те, що новознайдений вид розташовувався в другому ярусі лісових екосистем. Там він мешкав з деревними папоротями, насінними папоротями. Вчені виявили, що усі листки в Сан-Фроді-Кауліса були живими, функціональними в момент того, як, вони, як рослина відмерла. Тобто там не було рослин, які були відмерлими. Листків, які були відмерлими. Це часто трапляється в сучасних дерев. І тому якось ця. Рослина ефективно засвоювала світло. Е, також е, це просто говорить, наскільки рослини були різноманітні. Е, однак, е, що це взагалі за таксон такий, до якої групи відносити цю рослину? Якщо коротко, ніхто не знає, в принципі, можна було б відносити до насіної папороті, але ми про них далі поговоримо. Але таку життєву форму можуть мати і древні папороті, справжні папороті, які існують і зараз. Якщо б знайти чим розмножені, Ця рослина, тобто знайшли б насінину, можна було б відносити до насінних папоротей. Якщо б знайшли спороносні структури, ну тоді й немає виходу, як відносити до справжніх папоротей. Однак цього всього не знайдено. Все-таки вчені вважають, що ближче ця рослина була до деревних папоротей. Ну а тепер перемкнемося на насінні папороті. Це збірна таксономічна група, але голена насінних рослин. Насінні папороті це не справжні папороті. А Чому їх так називають? У них листки добряче нагадують листки папороти. Але розмножувалися вони насінням, і тому це представники голонасінних. Це як класичний такий, можливо, я вже багато разів розповідаю цей приклад, але як ситуація з морською капустою. Ми так називаємо певну водорость, так водорості із там роду ламінарія чи то сахаріна, але ми не кидаємо морську капусту до борща, бо ми знаємо, що це абсолютно інша річ, просто назва подібна. them. No. Ну, Кілька представників насінних папоротей. Невроптерис гігантський, дерево 15-20 метрів заввишки, яке мало величезні такі листки. Циклоптеріс. От я вам покажу на реальній решті, як виглядає циклоптеріс, і це вважають формальним таксоном, назва якого застосовується до ось таких пазушних листків, які розташовувались довкола основного листка. І тому це ще один приклад формального таксону. Маріпте. Терес жилкуватий. Можете побачити реально а, яку я для вас фотографував. І угорі також можете побачити, як виглядає сама рослина. Дерево 15-20 м завишки, от такі гігантські просто простоваї е, листки. Е, ну, і рослина була десь у другому, третьому ярусі у лісі. Е, Фортеоптерес, от кілька зразків теж для вас. Е, це е, досить Цікаві забудовою листкові пластинки в них і вони вказують на те, що можливо, взагалі ця рослина була ліаною, а не деревом. Еусфеноптерес із такими дуже дрібненькими погалужені листками. Життєва форма еусфеноптересів до цього часу лишається загадкою. Довгий час їх взагалі вважали справжніми папоротями, але потім знайдені були поряд з цими листками, от просто пов'язані. Насінини і тому їх віднесли до голонасінних рослин. Ще один невроптеріс, ось тут я обвожу, на що треба звернути увагу, тому що знизу, як ви бачите, це що в нас? Це шматок хвоща анулярії. Але от згори розташувався невроптерис Бліса, дерево 15-20 метрів заввишки. Ну і рід тригонокарпус формальний рід, так описують насінини, які знаходять поблизу скам'янілостей насінних папоротей. У карбоновому періоді зростали ще негретієві. Гречі, це загадкові рослини існували від карбону до Перму в період часу від 323 до 252 мільйонів років, як так вважали раніше. Всього було описано 50 видів, не найбільша група викопних рослин, яка відома, і довго не могли точно віднести їх до якої групи. Однак не так давно, буквально це кілька років тому, на теренах Китаю була знайдена скам'янілість віком 298 мільйонів років. Це вже скам'янілість Замінілись. От буквально завершився кам'яновихільний період і почався наступний період пермський. І там був якраз знайдений зразок представника негретьєвих. І цей чудовий зразок говорить про те, що це група прогімноспермів. Це група, яка була сестринською до групи насінних рослин. І е, тепер ми знаємо, хто такі негретьєві, куди їх відносити. Окрім того, ця знахідка вказує на те, що вони не вимерли в карбоновому періоді, хоча певний час. Так вважали. Ну і ще одні важливі рослини, які існували в карбоновому періоді, це кордаїтові голонасінні. це були високі рослини від 6 до 30 метрів. Вони мешкали не лише в заболочених місцях, а і в досить сухих місцях. Однак, у ті, які знаходяться у заболочених місцях, то там знаходили рештки молюсків ракоподібних біля їхніх коренів. Знайдені представники кордаїтових. У різних частинах земної кулі, в Європі, в Америці та й в різні е, часові проміжки карбонового періоду. Ці кордаїтові мали досить великі насінини, і їх от описують під назвою кордаїкарпус. це ще один формальний рід. Е, ну і е, існували навіть представники хвойних дерев у карбоновому. Це вальхія, наприклад. це... Е, Таке дерево, яке відоме з відкладів і європейських, і північноамериканських. зокрема, відомий так званий Брюльський ліс, який є викопним лісом. Ну, це по факту голені породи із пеньками вальхи, які стирчать з під землі. Ось тут можна побачити окремий шматок стовбура, який зберігається як природна пам'ятка. Ну і дуже важливі ці ліси -вальхи і тим, що поміж стовбурами цих дерев. Іноді є сліди пересування справжніх тетраподів. І це багато що говорить про їхню еволюцію. Ось так виглядала гілка вальхії, це вид Вальхія Пініформіс. Ну і ось це якраз ось цей фрагмент лісу. Ну, один із них, бачите, пеньок, пеньок, пеньок. Вони вже вкриті там сучасними водоростями і так далі. Але фактично це фрагмент екосистеми минулого. Ну і окрім того, бачите. Це палелюстратор Kia Bug Boys. Це наостанок, тому що про тварин ми вже не встигнемо ми і так шалену кількість часу, 51 хвилину я вам набридаю своїми розповідями, ви точно вже втомилися. Але останнє, що я хотів сказати, це палеолюстратор Kia Bug Boys. він запропонував такий святковий варіант із... До новорічних різдвяних свят з використання ем, каламіту е, як новорічного дерева. Тому раптом, колись будете святкувати новий рік у кам'яновугільному періоду, якщо колись роздобудете машину часу, пам'ятайте, що можна використати саме таке новорічне дерево. Більше того, якщо до вас прилетить якась меганевра, то вона буде чудовою прикрасою на цій карбоновій ялинці. Ось така справа. Добре? Можна? Зараз друзі, давайте так: хто хоче запитати у нас як завжди, треба підняти руку. Так, бо так ми зіб'ємось в хаос. Першою підняла руку Валерія, слухай вас. Добрий ранок, дякую за лекцію всіх з останнім днем літа. Так, усіх із останнім днем літа. А у мене таке питання: а я не до кінця зрозуміла, який все ж таки був період у карбоновому. Ой, клімат в карбоновому періоді, тобто він був доволі таки теплий. Так, і на кінець карбонного періоду концентрація вуглекислого газу зросла. Тобто, це вже потепління означає так. Я просто не дуже зрозуміла саме цей момент. Дякую за питання. Він дуже коливався у залежності від конкретного часу, тому що, хоч на весь період, накладався період глобального зледеніння, але це просто такий просто період в історії нашої планети, коли температури були дещо менші, і земля не була у парниковому стані. Тут були періоди потепління, а потім зледеніння І якраз те, що коливався рівень моря через це, це допомогло створити поклади кам'яного вугілля. Наприклад, значна частина другої половини карбонового періоду була досить тепла, це дійсно так. Але навіть у ці теплі періоди були періоди похолодань. Більше того, завершився кам'яновугільний період досить сильним похолоданням. Цей період сильного похолодання тривав близько 10 мільйонів років. І це очевидно якраз спричинило колапсу цієї чудової екосистеми. Але попри те, що було похолодання там поблизу, ну це біля полярних регіонів найбільше відображалося. Пам'ятаєте, там температура в часи найбільших похолодань біля на полюсах була мінус 23 градусів середньорічна. То це не заважало, що в тропіках була температура плюс 20 градусів і так далі. Тому все-таки Земля. Відрізнялася в різних місцях. В тропіках ще існувала різна там тропічна рослинність. Був навіть приклад того, що вугілля у деяких місцях нашої планети, зокрема, це на теренах Сибіру, утворювався, утворювалось вугілля не у зовсім такій тропічній екосистемі, а навіть в екосистемі, яка більше схожа на екосистему із помірним кліматом. Дуже неоднорідно все було на планеті. Дякую за питання. Дякую. Крокуємо далі Діана, будь ласка. Де можна знайти амулярію клинолисту? Мені просто сподобалося її стерв'янілість, хоча її мати. Дякую за питання. Ну, амулярія клинолиста найчастіше знаходиться. Де найбільше знаходили таких зразків, коли добували кам'яне вугілля поміж пластами кам'яного вугілля часто були інші пласти, які містили в собі багато решток і подібних. І анулярія це не найрідкісніша. Скам'янілість е, у місцях видобутку вугілля її знаходили. Ну, Тут проблема в тому, ну, не лише в таких місцях, але це, напевно, наймасовіше. Проблема ж в тому, що багато відкладень камінного вугілля це або вже вичерпані. Відкладення, зокрема, на заході України, переважно їх давно розробляли, і вони вважаються там ну, багато де вичерпаними, щонайменше Ну а також це там Донецька, Луганська область, це інші важливі місця, звідки більшість таких зразків походить. Ну, це якщо щодо України, тому що подібні відклади є на території майже всього світу, Велика Британія і так далі. Ануляє... А нуля а в є, в Швейцарії. Швейцарії Все. теж мали б бути. Не знаю наскільки Швейцарія славиться такими відкладами, але напевно там теж є. Про це треба детальніше поглянути, тому що можливо вони там занадто глибоко закопані, але не буду я візьму Тоді е, візьму Екскаватори буду їх. Ритер. Успіхів у пошуках вам. Добре, дякую за питання. взяти е ек ек Екскалатор, який там у метро. Ну, та я треба взяти екскаватор, потім екскалатор і разом поєднати, і все нулярія ваша. Добре, дякую за питання. Іти в далекий період, що був 500 мільйонів років тому забрати звідти якусь там ялинку, забрати ще звідти бабку і приєднати її разом до ялинки, будемо новий рік святкувати. Добре, добре, дякую вам, рухаємось далі. Можна якусь машину часу зробити. О, oh, ну no. це, це до фізиків більше. Хай роблять, Я хай хочу, роблять. Динозавр, хочу звідти яйця динозаврів витащить. Так, динозаврів можете просто на вулиці знайти, виживуть. Я не думаю, що чого не виживуть? Вони виживають. Це немає. Отже, той клімат <с> Так, зараз зараз друзі ні. на хвильку втручусь у вашу суперечку. Три хвильку хвильков по перше, та вимагайте бачите інститут фізики, влаштовуйте демонстрацію, вимагайте від них машину часу. Е, друге, е, дійсно тут пан Іван говорить про те, що зараз динозаври спокійно собі існують. Він має на увазі групу пташиних динозаврів, які є і зараз, і клімат сучасний їм підходить. Якщо а ж брати не пташиних динозаврів та. Так, то, то там уже подивимося насправді їм не так клімат не підходить як екосистеми наші будуть інвазійними видами як амброзія так. що нам потім а з ними ще, робити. прихо <хи> привозити до на приводити доносерів в наш час от є шість фільмів які показують що це погана ідея як ви могли від них не навчитися що цьому... І є, і є фільм 65, який говорить, що погана ідея знімати фільми про динозаврів? Так, добре. Дякую, друзі, всім за дискусію. Давайте далі, бо е, у мене на жаль, сьогодні певне обмеження по часу. Е, пан Григорій, будь ласка, піднять рука. У мене запитання а чим було зумовлено зниження кількості кисню а. в атмосфері наприкінці карбонового періоду? Дякую за питання. Зниження кількості кисню. Загалом, тут, по-перше, коливання кількості кисню було пов'язано із тим, наскільки активно відкладалася органіка. І якщо органіки відкладалася побільше, то кількість кисню зростала, тому що кисень не використовувався для окислення цієї органіки, а органіка виводилася з атмосфери. Але періодично процеси накопичення органіки припинялися і тоді. Кількість кисню падала, тому коливання, певне, було і в межах карбону. Так, Тимур, будь ласка. Дякую а за покупку. Який питання. час а у цей час були динозаври? Дякую вам за питання. Динозаврів в цей час не було. Однак гілка до якої належать динозаври, завропсиди, в цей час уже сформувалася саме в кам'яновугільному періоді. Але до виникнення динозаврів треба було ще трішечки почекати по часу, тому що навіть їх не буде у наступний період Пермський, який буде після карбонового періоду. Вони виникнуть у тріасовому періоду на початку, але не в самому початку періоду. Тому динозавр. Динозаври виникають пізніше. Дякую за питання. так euh, добре Ну, що? давайте, Діана, так, слухай вас. Oh, ага, ви, ви вже дістали. Поки ми тут говоримо, ви вже дістали яйце динозавра. Ну, все, well, вот, маленький. <laughs> добре. Дякую Я ще його поп... <гум> Дякую, що показали друзі. я Швидко читаю чат і ага, чат коротенький, чи ні зараз. Я швидко читаю чат і граємо кахут. Вибачте, що не можу дуже довго вас, з вами поговорити, бо у мене скоро вже екскурсія. Так. Ми подзвонимо тобі. Так, чому відбувалось коливання температур? Ну коливання температур тут теж е, пов'язано було із коливанням вуглекислого слов газу е, із продуктивністю екосистем. Якщо велика кількість органіки, велика кількість вуглецю накопичувалася в межах відкладень, то це спричиняло похолодання клімату. І навпаки, е, якщо цей процес припинявся, це дозволяло тепліти на нашій планеті. Е, чим відрізняється формальний таксон від формального ви? Виду. Ну, Загалом будь-який формальний вид це формальний таксон. Таксон це така безрангова категорія. Тобто види, підвиди, форми, різновиди це усе таксони. тому так. Який був період перед кам'яновигільним? Це дивонський період. Так, друзі, давайте грати в кахут і о, будемо Маслів, Дивимось на п'єдестал. На третьому місці сьогодні опиняється у нас Анчовська. мої вітання. На другому місці опиняється містер Тулі Монстр. Можна я дещо хочу показати. На першому секундочку. На першому місці Гриць, четвертий, п'ятий і п'яте Артем і буся, Я хочу добре. Давайте показати, тільки швиденько щоб... показуйте. Швиденько дуже покажіть, будь так. ласка. Поки ви показуєте, нагадую, хто виграв, пишіть мені на електронну пошту. Отакі справи. Я до побачення, всім дякую, всім, дякую, лекція, всім до гарного речі, дня. Це буде до побачення, наступна все. лекція. Це були тварини карбонового періоду, продовження цієї лекції. Добре. Все, до бувайте.